керувати газопостачанням онлайн. Приватбанк запустив перший в Україні онлайн-сервіс підписки та керування постачальниками комунальних послуг. Завдяки партнерському проєкту з компанією «Нафтогаз» тепер можна лише за кілька кліків «Приват24» підключитися до газопостачання. Новий сервіс вже доступний для понад 20 мільйонів клієнтів банку. За останні 3 роки кількість користувачів «Приват24» збільшилась із 5 до 12 мільйонів. Це клієнти, які віддають перевагу онлайн-банкінгу. Українці – одні з найактивніших користувачів інтернет-банкінгу в світі. Тому у банку розширюють платформу оплати комунальних послуг і надають клієнтам можливість вибирати власного постачальника газу. Ніяких паперів, офісів газопостачальника або відділень банку. Укласти договір на поставку газу можна за кілька кліків і підписати його електронним підписом. В новому сервісі від Приватбанку можна змінити постачальника газу. Для цього заходимо в веб-версію «Приват24», обираємо меню «Сервіси», обираємо послуги, «Мої постачальники». Вибираємо свою адресу, по якій ви бажаєте змінити постачальника, обираємо «Нафтогазсервіс», так, а потім вводимо необхідні реквізити, вводимо єдиний код по газопостачанню, який можна знайти у вас на квитанції. Потім, після заповнення форми, підписуємо за допомогою Smart ID і чекаємо протягом 3 днів, з вами зв'яжеться працівник компанії «Нафтогаз» для завершення переходу. Надалі легко контролювати поставку газу онлайн і оплачувати послуги через «Приват24». Це принципово нова платформа, яка відкрита для співпраці з постачальниками будь-яких послуг в країні. До того ж, «Нафтогаз Україна» пропонує для своїх побутових клієнтів 2 тарифи на газ – місячний і річний. Нині компанія займає майже 2% роздрібного ринку газу.